постійний російський терор. Ворог намагається відібрати у нас не тільки землі, домівки, життя, а й світло. Гатять ракетами по ТЕС. Через значний дефіцит електроенергії на Дніпропетровщині ввели аварійні відключення. До них готова Лілія. Жінка каже, ще з минулої зими запаслася пауербанками та ліхтарями. Це все із-за того, що напали ці рашисти на нашу Україну. Тому що вони гатять по всьому. По ТЕС, по інфраструктурі. А ми, прості люди, страждаємо. Як буде, так буде. Ну, а що робити? Нині ситуація з енергосистемою країни надскладна, кажуть енергетики. Утім, аварійні відключення світла вже скасували. Фахівці пояснюють, чому. Графіки, які більш планові, вони вводяться тоді, коли оператор системи передачі «Укренерго» розуміє, коли в нього буде зменшення генерації. І тоді є можливість планово вводити подобні графіки для обмеження споживання. А на даний час, вчора, сьогодні, вночі, це було терміново, тому вводились такі графіки. З 21 до опівночі 14 травня і 6.30 до 9 ранку 15 травня на Дніпропетровщині відключили від світла 12% споживачів. Головні причини – дефіцит через російські обстріли та різке похолодання. Енергетики закликають економити, не вмикати одночасно кілька побутових приладів та використовувати енергоємну техніку з 11 до 17 або з 24 до 6 години. Та попри відключення електроенергії, є й інші проблеми. Комуналка за світло, каже Лілія. Нині її чек сягає до майже 2000 гривень. Наголошує, це не на жарт бентежить. При цьому ще, що ми економимо електроенергії, у нас виходило за місяць десь 1500-1600. Так це у нас трьохкомнатна квартира, і ми відмовилися від деяких електроприборів. Але ж це вже весінньо-літній період набагато дешевше. Якщо взяти зимовий період, то там йде електроенергії вже більше, вже йде 700 кВт. Це виходить вже 1800-1900 гривень. Більшість дніпрян на здорожчання реагують негативно, бо ж кажуть, це захмарні кошти. Натомість є і ті, які попри неприємний цінник розуміють, що причина підвищення – Росія. Ну, це буде неприємно, звичайно. Ну, це буде неприємно, але ми зможемо це потягнути, розумієте? А от, наприклад, інші люди, там, пенсіонери, як вони будуть, я взагалі не можу уявити. Ситуація така в країні, що по-різному можна, треба відноситися. Хто як розуміє. Ну, звичайно, важко буде. Ну, я з розумінням відношуся до Натю. Люди спочатку одну ціну платять, а зараз будуть ще більше платити. А зарплати так і залишились, як вони були. Тільки за 2024 рік Україна зазнала найбільше втрат електроенергії, ніж з початку повномасштабного вторгнення, каже міністр енергетики України Герман Галущенко. На сьогодні ми вже втратили близько 8 гігават потужності в системі. Якби це відбулося в будь-якій іншій країні, був би вже тотальний блекаут. Ситуація складна, але світло сьогодні є, система збалансована. І це результат важкої праці енергетиків. Утім, тариф, який нині діє на електроенергію, не покриває вартість виробництва та усунення наслідків російського терору, кажуть фахівці. Саме через це влада України планує підвищити ціни на світло. Нині українці за електрику платять 2 гривні 64 копійки за кіловат на годину. У валюті це 6 центів. Фахівці кажуть, це найнижча ціна у Європі. Така ж лише у Туреччині. Найвищі ціни на електроенергію у Бельгії, Ірландії та Німеччині – до 60 центів. Утім, економісти кажуть, порівнювати нас з Європою безглуздо. Тому що Європа багато десятиріч займалася енергозбереженням, і споживання електроенергії у них на родину, на домогосподарство значно менше, ніж у нас. Аналітики кажуть, за собівартістю тариф на електроенергію в Україні має становити від 5,5 до 6,5 гривень за кіловат. Натомість у Верховній Раді прогнозують підвищення від 3,5 до 4 гривень вже з червня.
Також фахівці наголошують, підвищувати ціни потрібно, аби мати змогу усунути наслідки атак росіян, завдані об'єктам генерації та розподілу. А ще поточні витрати, поточний ремонт, який включається до загальновиробничих витрат. У нас шахенергетиків на сьогодні собівартість вже перевищує ту ціну, яку вони отримують з тарифу. Це стосується і розподілення, і генерації, бо є прильоти і в генерацію, і в лінії передачі, в передаточне устройство. Нині ж рішення про підвищення тарифу ще не ухвалено. У Міненерго закликають ощадливо споживати електроенергію, а ще готуватися до складних ситуацій влітку та взимку. Все одно, які труднощі у нас би не стояли, але ми українці, ми вистоїмо, ми сильні і ми переможемо. Альбіна Гриненко, Ілля Кононов, Open News, телеканал «Відкритий».